Нову загрозу для екологічної безпеки створюють військові РФ у місті Енергодар Запорізької області. Про це Суспільному розповів телефоном міський голова Дмитро Орлов. За його словами, окупанти не дотримуються умов експлуатації золовідвалів Запорізької теплової електростанції, що спричиняє задимлення на вулицях міста впродовж декількох місяців. Накопичилось на заливовідвалах дуже багато залину і продуктів відпрацювання з теплової електростанції при згорянні вугілля. І цей заливовідвал, він має певні експлуатаційні вимоги. Звичайно, що окупанти не дотримуються умов експлуатації. Це призводить до того, що особливо, коли дують сильні вітри, підіймається багато пилу. Окупанти ще, я не знаю навіть для чого вони роз'їжджають по цьому заливовідвалу на своїх автівках, підіймаючи ще більше пилу. Можливо, вони хочуть ще більше шкоди заподіяти екології. Можливо, хоч під цим пилом можуть приховувати свої переміщення військової техніки.